Житомир став першим обласним центром на маршруті київського рятувальника Володимира Сковородка, який третій день біжить ультрамарафон «Україна-Польща разом». Саме головне – це таким чином подякувати Польщі за надану допомогу нашим українцям, нашим дітям, нашим жінкам, за те, що відкрили свої кордони, впустили людей і допомагають їм по теперішній час. За планом, щодня в середньому Володимир пробігає 61 кілометр. Кожен день ультрамарафон – це дуже тяжко. І особливо перших 4 дні – це надзвичайно тяжко для організму, великий стрес. За місяць до забігу я почав бігати зі служби на службу, тобто мене там виходило 13,5 кілометрів, 14, або раніше я вставав, пробігав 21. Це не зовсім достатньо, але вже є досвід. За планом щодня в середньому Володимир пробігає 61 кілометр. Готувалися спонтанно, тому що це ідея Володимира. Він нам прислав запрошення буквально за 3-4 дні, що в нього є така ідея. Взагалі я бігаю щодня. Для мене це особисто виклик неважкий. Володимир теж саме, він має гарну фізичну підготовку. В нього вже це третій такий тривалий багатодневний ультрамарафон. Тому ми готові, завжди готові. Взагалі дистанція у хлопців 800 кілометрів до Варшави. І ви зрозуміли, що це за акція. Акція слів вдячності, де ту підтримку, ту допомогу, яку Республіка Польща, польський народ, наші колеги-рятувальники Польщі. 24 автомобілі, я не буду називати кількість там обладнання. Зрозумійте, там пожежні мотопомпи, пожежні рукава, бойовий одяг для особового складу надавали, надають, і ми сподіваємося, будуть надавати. Окрім вдячності сусідній Польщі, цим забігом марафонець Володимир Сковородка хоче зібрати 2 мільйони гривень на закупівлю обладнання для колег-рятувальників. Кошти підуть на спеціальне обладнання для водолазів-рятувальників, водолазів-піротехніків, підводні дрони, підводні металошукачі та все, що потрібно, що нам скажуть, ми закупимо. Станом на 13 серпня Володимир пробіг 170 кілометрів з 800. До 24 серпня він має фінішувати у Варшаві. Ольга Степоренко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.